всіх інших. Ну, і ми вважаємо і фактом те, що військові Радянської Федерації відмовляються воювати. І вони залишають свої військові частини, вони йдуть прямо з полігонів. Як от сьогодні була інформація про те, що 50 військових залишили прямо полігон і пішли. І ми вважаємо, що це дає ефект от в тому вигляді. От, блін.